коли українці кажуть «Дякую тобі, Боже, що я не москаль», то подяка мусить іти монголам. Кримський ханат – це ж ісламська держава. Суверенітет визначає все. Звідки в Криму татари? Степовики не створили демократію. Як сталося, що стали васалом Османської імперії? То поміняють хана, то і все. Нації створюють держави чи держави створюють нації? Сьогодні поговоримо про державу, яку створили кримські татари. Або про державу, яка створила кримських татар. Про Кримське ханство. Про складні союзи, про залежність, а також про работоргівлю. У нас в гостях історик, тюрколог, пан Олександр Галенко. Селям алейкум. Алейкум ассалам. Здоровенькі були. Здоровенькі були. Почнімо, давайте з того, звідки в Криму татари. Ми дуже добре знаємо, фіксуємо появу етноніма татар. Воно відбувається ще перед битвою на Калці. Перше джерело, яке нам про це повідомляє, це повість временних літ або власне, Галицько-Волинський літопис, який ми знаємо, як Іпатівський літопис, і він там одразу називає муали або муавітяни, він по-народному етимологізує прибульців, які загрожували половцям і Русі, або таурмени, що означає, може означати і татар, і туркменів, але з західним походом 1236-41 років, який приніс Русь до складу Монгольської імперії, вже слово татар війшло наміцно в слов'янські джерела, і до того цього етноніма не зустрічається. Власне, кримські хани, які були нащадками Джучі і ординцями. Ми їх називаємо ординцями. Це може бути така назва. Саму державу краще не називати Золота Орда, тому що ординець виходить... Краще ханат Джучі. Отже, Кримське ханство – це одна довга велика династія. Так, всі вони були родичі, так? Батько, дядько, син. Так, тому що за простим принципом державності, який існував у степових народів, скільки існує династія, стільки існує і держава. Це була інша держава з гіреями, тому що гіреї прийшли, оволоділи Кримом, вони тільки там змогли оволодіти цією територією, але після перемоги над ханом Сеїд-Ахмедом II, ми знаємо, 8 березня 1453 року Гаджі Гірей виписує демонстративний ярлик, найдовший в світі, 4,5 метрів, який зберігається в палаці Топкапи, заїжджому купцю Енгірлю Гекім Мехмед Ях'я-Олу. Він йому виписує ярлик, який починається з наказу Гаджі Гірея, який не іменує навіть себе ханом в цьому ярлику. І в ярликах люди не писали, що вони хани. Досить було сказати імені. Він пише, починає наказ отого великого улусу всім огланам і бегам, 10-тисячникам, тисячникам, сотникам і десятникам, а вже після того починає перераховувати конкретно людей, які були під ним в самому кримському чому? Адміністративна одиниця Тумені. І починається. Він зміг встановити контроль лише над одним туменом.
Джучитського ханату, але як Чингізід, він пише наказ після перемоги над Золотоординським Джучитським ханом, він пише наказ всій Орді, тому що це було в правилах. Якщо я переміг, в мене є харизма, яка мені дарувала цю перемогу, І я маю наглість. право на титул і на все інше. І ця сама закономірність спрацювала тоді, коли в 1502 році Менглі Герей, уже нащадок Гаджі Герея, спалив сарай і поставив на пам'ять про це Демир Капу, який зберігається до сих пір в Бахчисараї. І перші хани, звичайно, боролися з одного боку за право існування, тому що їм протистояла величезна орда, про яку всі пам'ятали. Це прямий спадкоємець Монгольської імперії. А з іншого боку, вони, з одного боку, да, їм протистояла орда, і вони боролися за право існування, а з іншого боку, вони претендували на відновлення її. І тому вони змагалися, і Сагіб Герей розставив своїх родичів і в Казані, і в Астрахані. Вони всі мріяли про відновлення цієї імперії. Так що вони не обмежували себе Кримом і про створення І так мовити, Половецьким степом, так. національної держави вони не опікувалися, у них не було ще такого поняття. Вони билися за те, щоб відновити себе як монгольські правителі, і зрештою тому Кримський ханат і проіснував як найдовша чингізійська держава, яку заснували монголи, або монголи разом з татарами, це вже термінологія спеціальна, хто такі татари, хто такі монголи, там трохи помішано. Але до вашого питання, ось це монголи, татари, династія, всі вони з'явилися разом з монгольським завоюванням, і монгольське завоювання справді було однією з небагатьох хвиль завоювань середньо- або центральноазіатських великих імперій, які ми знаємо. Скіфи з сарматами, гунни, і далі огури, тюрки. Половці вже свої держави не створили, так що вони, по суті, не рахуються. І ось далі монголи. Ось такі хвилі, вони кожен раз, коли опановували українським степом, це щось додавало в історії України. А вже як прихід Монгольської імперії справив вплив на формування України, як мінімум, Русь була поділена на Україну і Московію. І коли українці кажуть, дякую тобі, Боже, що я не москаль, то оце подяка мусить іти монголам. Тому що перед тим, звичайно, і татарам. Тому що після цього шляхи Русі розійшлися. Щось залишилося в Україні, щось в Білорусі, Литва і Московія. Вони були поділені. Такий спосіб. До того, як би там не було, щоб ми не казали про те, що Руссю називалася тільки територія навколо Києва і Полісся, це правильно, тому що у нас джерела не дозволяють іншого. Ми можемо фіксувати. Навіть з Новгородщини казали, поїдемо в Русь або з Московії. Але шляхи України і майбутньої України, і майбутньої Московії розійшлися після монгольського завоювання. Отже, 15 століття закінчує формуватися народ, який зараз популярний під назвою кримські татари. Але окрім кримських татар, у Кримському ханстві жили також і інші народи, звісно. Це і уруми, і румеї, і вірмени, це караїми, це кримчаки. Як ці всі народи уживалися між собою? Кримський ханат якраз є творцем кримських татар, і ця історія
відбулася кримських татар завдяки, звичайно, Кримському ханату, тому що він політично організував, по-перше, територію, обмежив територію, на якій відбувався етногенез. І це вся територія лівобережної України, вся територія Кримського тумену, ханату джучидів. Ви мене спитаєте, а що таке була ця територія, то я вам скажу. Я знаю, що це більше, ніж півострів. Це звичайно, більше, ніж півострів. Там такий добрий баранчик. Тому що півострів належав до цього тумену. А тумен дуже точно описується двома річками. Тому що монголи, коли зайшли на території Східної Європи, тут було багато великих річок, і з ними легко було нарізати тумени, найбільші адміністративні одиниці. І тому вони це зробили по річках. І ось тумен між Дніпром і Доном – це і є територія Кримського тумену. Крим плавно успадкував монгольську територію монгольської адміністративної одиниці, а далі вже вона мінялася в тих чи інших параметрах. І ось в межах цих кордонів і формувалася первісна територія кримських татар, тому що казанці формувалися, як ви знаєте, на Заволжі, що належало до території якраз ханського домену. Так що кримські татари тільки почали формуватися з утворенням окремої держави на чолі з Гаджі-Гіреєм, і цей процес зайшов аж до кінця існування Кримського ханату, і вже відтоді кримські татари, звичайно, мали 300 років свого досвіду. І, власне, османські джерела ніколи не вживають слова або терміну «Крим-татар». Вони називають татар, бо інших татар у них не було. Що стосується етнічної композиції Кримського ханату, то, звичайно, там і існували представники інших народів. По-перше, греки там мешкали, починаючи з 7 століття. Скільки їх там хвиль було, ми не знаємо. Ми знаємо тільки, що з безперервною історією греків на територію Кримського тумену покінчила Катерина II, яка їх переселила в інше місце. Вірменська міграція на територію цієї місцевості, переважно в Криму, вона почалася в XI столітті через те, що Вірменія сильно потерпала від сельджукської навали на Закавказі, і це спричинило вірменську міграцію. Але вона була не лише в пошуках прихистку, але й так само комерційна міграція. І причому, власне, це один з наслідок монгольської епохи полягав в тому, що на торгівлі між Кримом, який був морськими воротами Золотої Орди, бо це єдине місце, де існували морські порти, які пов'язували цілу монгольську імперію з Західною Європою, де існував попит на китайські товари, на шовк, на спеції, на вишукані товари, на порцеляну, на весь цей люксусовий набір, яким торгували генуезці. І в цьому полягає, власне, специфіка України, що тільки тут євразійський степ змикається з Середземним морем, і це не обов'язково стосується лише Криму, але в Криму були найзручніші і порти, і генуезці там змогли. Вони ж не були колонізаторами в нашому сенсі. Люди, які захотіли повоювати з Монгольською імперією, ні, на Бога. Торговці, так. Монголи були зацікавлені в тому, щоб генуезці торгували і приносили гроші. І так ця італійська колонізація відбулася.
вона умовно називається колонізацією. Бо насправді це було партнерство. Аж допоки ханат Джучидів не пережив кризу, і інеєзці вирішили відхопити собі ще якоїсь території для гарантії. Реки південного узбережжя, для яких ми маємо османський перепис населення 520 і 1542 років, вони вже активно вживають татарські антропоніми і називаються тюркськими іменами різними. І Емірбек, і часом Сатылмыш вживають, і слово баба у них дуже часто є компонентом імені. І вірмени. Вірмени, звичайно, так само переходять на місцеву говірку. Те саме стосується іудеїв, тобто кримчаків, сефардів, які вимігрували з Іспанії, і караїмів місцевих, і близькосхідних. Вони всі переходять на умовно кажучи, татарську мову. А як вони, кримський ханат, це ж ісламська держава, звичайно, державна релігія іслам. Да. А які були чи не були утиски іншовірних? Іслам не відзначався лагідним ставленням до вірних інших релігій. Тут я вам не відкрию. Це обмежувалося даниною якоюсь? Ні, це не обмежувалося, на жаль, даниною. Існували різні обмеження, в тому числі на одяг. Але якщо починати з релігії, то існували обмеження на відправлення культів в тому сенсі, що навіть не те, щоб побудувати новий храм, а полагодити старий храм, який цього потребував. На це потрібно було мати дозвіл від релігійних авторитетів і, звичайно, від світської влади, від держави. Тому утиски, очевидно, були. І ми маємо свідчення про конфлікти на цьому ґрунті і обурення і повстання місцевих мешканців, не мусульман, проти конфлікти з мусульманами. Такі речі були, і знову ж таки вони не характерні лише для Криму, вони характерні для ісламу в цілому. Так само тут повна аналогія з християнством. Християни в себе на території погано терпіли представників всіх інших релігій. Але всі вони були в політичній системі Кримського ханату і, звичайно, вони намагалися достосуватися до тих обставин. А вони не були ласкавими, тому що кримські хани вважали, що вони правлять, і вони мають статус і харизму від Бога. Люди бачили все-таки, що держава якимось чином обмежує насильство. І це були свої специфічні умови, які вимагали всіх інших достосовуватися до них. І люди достосовувалися, і так ці держави жили. Кримський ханат все-таки прожив доволі довго, 300 років, і він сам достосовувався до реалій іншої держави, яка його контролювала, до Османської імперії. А, до речі, от повноправні володарі, а як сталося, що Кримське ханство, Османська імперія трошки за кілька десятиліть після створення Кримського ханства, як сталося, що стали васалом Османської імперії? Це, умовно кажучи, слово васал, тому що, знову ж таки, це слово приходить з європейської практики, і воно умовно означає підлеглість, але підлеглість в степових імперіях була досить жорстка. Або ти пануєш, або ти є підданець, невільник. І тому
Як це сталося? Сталося, по суті, випадково. Османці не завойовували Кримський ханат ніколи, тому що експедиція 1475 року мала на меті завоювання володінь, причому іновірців, Так. недовірків, мається на увазі генуезьких франків і князівства Феодору в Гірському півдні Криму, Криму, так. що османці успішно і зробили. Але в ув'язненні у Кефе вони знайшли там колишнього кримського хана, ув'язненого генуезцями Менглі-Гірея. І вони його забрали з собою на всяк випадок. Тому що, Талісман. ну, по-перше, талісман, але друга річ, не забуваємо, що він був чингізідом. Так. І шанування чингізідської династії в Османській імперії жило завжди. Вони вимагали від кримських ханів, як підлеглих, завжди участі в воєнних походах, тоді, коли османцям це було потрібно, і коли в них виникали конфлікти з кримськими ханами, то вони закінчувалися криваво. На жаль, але османці мали силу для того, щоб довести свою позицію до кримського хана і дістати те, що вони хочуть. Тому в 1475 році, коли вони дістали нехай колишнього, але кримського хана, якого можна було повернути на престол, вони його затримали. І коли самі кримські беї, в тому числі Емінек бей, голова всіх кланів кримського ханату, сам звернувся до Мехмеда з проханням відновити, відпустити до них носія харизми, бо харизма вважається присутня в роді, для того, щоб примирити місцеві клани між собою через анархію. Це сталося тільки через 3 роки. Той відпустив і цим поклав прецедент, що османські султани призначають хана на правління. Але, як завжди, зміна влади складається ще з 2 частин, правда? Так. Одна річ призначення, інша річ усунення. Усувати османці довший час не наважувалися, і це відбувається тільки з другої половини 16 століття. І то османці відкрито не усували кримських ханів попервах. Першого вони усунули в такий спосіб Сагіб-Гірея в 1551 році. Але вже з кінця цього століття вони наказом султана відправляли ханів, змогли, відчули силу, дістали фактичну спроможність і її реалізували. Тільки ось з кінця 16 століття вони почали міняти кримських ханів, по суті, як чиновників, султанським наказом. Але продовжували надавати чингізідські почесті кримській династії і цим хвалилися. Нам здається, нормально, начальник зверху знімає підлеглого та й по тому. Ні. Тут він то може зняти, але що татари скажуть? А татари казали. Нам це не нравиться, нам це не нравиться. Нам це не подобається. Іноді татари піднімали повстання. Це відомі випадки. В Кримському ханаті навіть без друкарського станка політична активність формувала свідомість, і це нормально, і це був справді потужний організм. Ну і оскільки кримські татари опанували спочатку кримський тумен, то, звичайно, кримський ханат сформував ось цю спільноту в цих межах. Так що це все важливі подробиці, і тому вони називаються кримські татари, тому що існував кримський тумен, а кримський тумен називається через те, що він називається за адміністративним центром. Так, Крим. місті Крим.
Тому Московське князівство називається московським, а не російським. Тому що його воно сформувалося на території, де адміністративним центром була Москва. Там існували ще й інші маленькі князівства, а Русь залишилася Руссю, там, де вона й була. Ну і Україна, зрештою, яка там вже і з'явилася. Власне, Україна, тому і Україна, що вона окраїна Русі на межі зі степом. Це важлива наша картинка для демонстрації справді спільної історії. України без степу взагалі не існувало, тому що ви не можете провести кордони посеред лісу. А між лісом і степом ви кордон цей бачите. І саме він описується словом Україна. Держава Кримський ханат, Кримське ханство припинило існування у 18 столітті, а ослабла на початку 18 століття вже, так? Почала слабнути. Ні, вона з одного боку ослабла. Що називати ослабла? Потрапити під контроль іншої держави – це означає втратити політичний суверенітет. І вона через Османську державу, вона політичний суверенітет втратила. В Кримському ханаті, оскільки право на усунення і призначення кримських ханів належало Османській імперії, то стабільність Османської імперії, яка добре чи погано все ж таки проіснувала 600 років, вона транслювалася на Кримський ханат. І османські султани придушували будь-які заворушення, пов'язані з передачею влади від одного призначеного хана до іншого. І тому з цього боку османське правління дозволило Кримському ханату проіснувати набагато довше, ніж його попередники в цьому районі. Бо, як я вже сказав, династія Бату проіснувала ось 100 років, а шейбаніди протрималися трохи більше 100 років. Кримський ханат з одного боку політично потрапив у залежність, а з іншого боку ця залежність допомогла йому проіснувати набагато довше. Бо Османська імперія мала великі ресурси, зрештою вона ж і воювала, і, по суті, уберігала в якомусь сенсі. Кримський ханат стримувала. Коли вона вже виявилася в воєнному сенсі неадекватною перед лицем Росії, яка вестернізувалася, частково вестернізувалася, то османці, звичайно, програли Росії, Російській імперії. І вже після того це примусило їх самих вестернізуватися, тобто взяти модернізацію західного зразка. Найгостріше питання кримської історії або кримсько-татарської історії в межах історії України, работоргівля, воно так само має відповідальність і з османського боку, тому що ви не можете набирати невільників на продаж, яких вам нема куди продати. А ті, хто тримають, контролюють ринок, вони зацікавлені в дешевому товарі. Отже, це елементи економічної ситуації, в якій османці правили бал, і османці несуть першу відповідальність, якщо ми хочемо про це дізнатися, тому що економічно вони наживалися з цієї торгівлі, бо вони збирали величезні податки. І, відповідаючи на ваше питання, суверенітет визначає все.
І якщо ви не можете проводити свою власну політику, то це дуже погано. Кримські хани намагалися почати вирощувати хліб для того, щоб продавати його в Османській імперії, і вони посилали запити до Великого візира, це вже кінець 18 століття, перед самим завоюванням. От давайте побудуємо порт на Дніпрі, десь в Усті, так, щоб заходили трищоголові кораблі для навантаження зерном. І Великий візир обережно відмовив на тій підставі, що, ну, мовляв, це може спровокувати Москву, і тому краще нам цим не займатися. І вуаля, альтернатива була зарізана, що називається, зі столиці. Але суверенітет, якщо ви його не маєте, то ви нічого не можете зробити, бо якщо хан наполягатиме на тому, щоб все-таки було зроблено, то поміняють хана, то і все. Ну, але ситуація мінялася, і виникли інші гравці політичні, і економічні, і воєнні на території, яку вони контролювали. І ситуація помінялася. Тепер татари маленький народ. Тому важливо для кримських татар, я думаю, так само і для українців, починати бачення себе і конкретних представників своїх предків в минулому, починаючи з запитування, а що вони зробили, яке місце вони займають у світовій історії. Тому що ми не живемо в ізольованому світі. І українці, і кримські татари мають якісь результати. Незалежно від того, хто ким був і хто ким став. Але для кожного народу важливо розуміти так само і еволюцію. Так. Що послужило причиною того, що історія помінялася. Бо історія для цього і існує, щоб пояснювати, що у нас сьогодні відбулося. Ну і вже робити з того якісь для себе уроки. Про що можна промовчати, про що, як можна сказати. Тому що відповідь ще залежить від того, хто що говорить. Знайти повагу не завжди дуже легко, вона не лежить на поверхні. Тут треба трохи знати і, звичайно, хотіти. Дуже вам дякую за цей прекрасний, розкішний урок історії.